Музикант музикантові друг. Musician.ua. Мрію про гітари, барабани та навіть рояль. Замовив в Музикант Укр онлайн на сайті Musician.ua. Тепер граю на гітарі, барабанах, піаніно. Маю хобі, створюю музику, пишу пісні. Дякую. Musician.ua. Доставили швиденько, навіть додому. Musician.ua. Всі музичні інструменти в одному місці. Доставимо швиденько по всій Україні. Навіть додому, якщо що.